Привіт, наші дорогенькі! Вітаємо вас на каналі Як там? Мене звати Лана. І я Ліда. Ви знаєте, що ми завжди розповідаємо вам якісь цікавинки, небилинки, і от сьогодні вирішили поговорити про відмінності в менталітетах між канадцями та українцями. Отож, поїхали! Хочемо вам сказати, що ми маємо Buy Me Coffee. І якщо вам цікаво дивитися нас, ви підписані на наш канал, ви нас лайкаєте, але думаєте собі, що би то ще б яку приємність зробити Лані і Ліді, то ми дуже любимо каву. І ви можете підписатися на Buy Me Coffee, і там є маленькі суми, є трошки більші, і допомогти нашому каналу вашою кавою. Як ми будемо пити більше кави, то будемо більше продукувати контенту, бо будемо трошки енергійніші. Тепер в Торонто, от сьогодні, коли ми знімаємо відео, в Торонто мінус 17, а відчувається як мінус 21. Тому ви бачите, що ми на Zoom знімаємо відео. Тому ми на Zoom знімаємо відео, бо з хати виходити ми не хочемо. І гарячі напитки, в тому числі кава, нам дуже, дуже допоможуть. Так що, на жаль, Buy Me Whisky нема, або текіла, то мусите купити нам кави. Поставте нам вподобайку вже зараз, поки ви ще всі уважні і тільки включили відео, бо ми сподіваємося, відео нам сподобається. Ну, а як не сподобається, то потім той лайк в кінці заберете, якщо додивитеся до кінця. Отож, поїхали. Так, давай починаємо спочатку. Взагалі то між канадцями і українцями я бачу, в дечому дуже ми подібні. Як вже людина тут так трошки приживається, обтирається, і вже бачиш, що о, ну та й не дуже є якісь такі відмінності. Ми такі там якісь пункти, ми думаємо так само, там трошки інакше, якісь інші пункти, але в загальному я вважаю, що з канадцями в нас все ж таки культури досить близькі. Ти як думаєш? Та я згідна 100%, я навіть знаю чому, бо... І тут українці. Бо велику частину канадської діаспори, того всього diversity і inclusion, все-таки складають українці, які почали сюди переїжджати після революції, після там 1917-20 року, це 100 років назад, понад 100 років тому. Особливо велика ком'юніті найбільше в тих провінціях прерій, в Альберті, в Манітобі, бо там колись їм обіцяли задурно землі давати, тому вони туди і їхали, власне. То того і не дивно, що ми дуже подібні, бо то людина може бути в третьому, в п'ятому поколінні якби канадець, але коріння все-таки з України, тому ми навіть по прізвищах можемо впізнати таких людей. Але я хотіла почати, власне, з відмінностей. На мою думку, така відмінність є в привітаннях, як ми вітаємося. В українці вітаються особливо з незнайомими людьми, або коли йдуть в якісь формальні установи, вони вітаються формально. Добрий ранок, добрий день, до побачення і так далі. Канадці вітаються неформально. Вони можуть казати hello, hello не є таке якби hi, але все-таки вони не кажуть там good day або how do you do, як то колись там в старішні времена так віталися. Тобто кажуть hello, how are you, навіть співробітники на роботі, от в мене в офісі, ми не є з інших відділів, наприклад, бо з мого відділу ми так з ними вже досить близькі, десь ходимо на каву і так далі, або а з інших офісів, як вони мене питають how are you, чи я їх питаю how are you, то ми не хочемо знати, як у нас справи один в одного. Це просто така формальність, і навіть ми не відповідаємо часто, коли ми просто йдемо по коридору, ми хай не зупиняючись, скажи, не то, що ти не зупиняючись, так, how are you, good, are you? Все, так. Українці... Good yourself. Мені тепер так сподобалось yourself. Я вже найкоротше, як можна. Good yourself. Бо то how are you? То задовго. Я просто кажу yourself. А я вже так далеко, що вони вже там чують, не чують yourself. Але привіталися. Віддали один честь. Досить. Так, посміхнулися. Головне посміхатися і дивитися в очі при тому всьому. А що ви там говорите, то не дуже має значення. Українців, як спитають, як в тебе справи, то вже дуже велика справа, і ти хочеш дійсно розповісти. І зазвичай, як, наприклад, я питаюся в українському ком'юніті, в когось там, в своїх подруг, як в тебе справи, то я дійсно хочу знати, як в них справи, щоб вони мені розказали про якесь життя-буття. Бо як вони в мене питають, то я вже мушу розказати все про батьків, про чоловіків, про бойфрендів, про псів, про котів, про свої походи до цього сімейного лікаря, про свій кредитний скор. Ну, тобто всі розказати, бо то мене подружка запитала, як в мене справи. Але бач, ми відрізняємо, коли питає, наприклад,
подружка і не подружка. А часто буває, і знову ж таки, то колись ми про це вже говорили, і нам люди казали, нам прилетіло трохи, що ви таке говорите, хто би то таке дурне в Україні ставав, розказував історії. Я з свого досвіду, і взагалі старше покоління, таке як наші батьки, наприклад, і ще старші люди, тобто там 55-60 років, коли питають, і тут я не знаю, ну, хіба би вже дуже вони так поміняли свої погляди на життя, коли питають, як справи, десь там на базарі чи не на базарі, чи в магазині, то стають довго і довго розказують, як справи. Хто коли заслаб, хто коли виздоровів, чи всі мали ковід, чи не мали, як Андрійко вчиться в університеті, а Галя там щось там, то так ніби діти про дітей. Тому якось, і то може бути така тьотка, що вона не є твоя подружка, ти колись тобто з нею Юрі десь бачилася, і, ну, вона просто тобі видасть все на гора. То, бач, ти, наприклад, я також, так, якщо я людину знаю не дуже, як справи, ну, все добре, окей, побачимося, давай. А якщо вже я знаю, я дійсно знаю, якщо ти мене питаєш, чи як питають інші якісь друзі мої, то я розказую, як справи. А в Канаді дуже рідко лізуть вам в кишки випитувати, як у вас справи. Хіба то дуже близькі подруги, і ви бачите, що такий сеттинг, і що ви дійсно зібралися там на вечерю, на ланч, поговорити про це. Якщо ви десь в якомусь такому середовищі, де там діти на якихось змаганнях, чи магазині ви пересіклися, то всі спішать, і оце «how are you» ніколи в житті, вони вас не питають дійсно, як ви. How are you yourself? Moving on. Бо люди мають schedule, люди мають якісь, знають, що вони на магазин можуть потратити тільки годину. І все. Ти би з тим погодилася, як ти думаєш, з твого досвіду? А, я собі ще згадала, в тебе в селі так бабці написали, а чия то ти дитина, а чиї хто ти питали? Так. А чия то ти є, донцю? Марійчина. А, Марійчина, йой, та я з твоєю бабцею робила коли в школі. Не-не-не-не-не, то твоя мама Галя чи Ігор? Галя. О, та то Галя була моя учениця. Ну, а то Галя за кого вийшла заміж? За Ромка, так. А ди-ди-ди-ди-ди, ну, а то ти маєш, блядь. Але добре, що як то ще починали питати, хто де працює і хто де живе, і а та бідна дитина деколи, знаєш, не вміє там якось ще не то, що здурити, а якось так, знаєш, культурно відшити тьотьку. І тьотька деколи випитала такі питання, що дитина потім прийшла додому і як розказала, що вона порозказувала якісь чужі тьотці. Так. То було дуже смішно, то чия ти дитина, то так. Ну, постой. То такий менталітет. Ну, от знову ж таки, відмінність, тому що в Канаді... Дітей тут так не випитують. Дітей дуже так обережно питають там поверхневі питання, щось таке, де ти... По-перше, чужі люди дітей не мають права взагалі нічого питати. Якщо дітей хтось питає, то це, по-перше, людина, яка дуже добре знає дитину. Зазвичай це можуть бути якісь вчителька в школі, директор, і то, якщо вони там, може, підозрюють, що якісь можуть бути негаразди в сім'ї в дитини і так далі. Але я веду до того, що канадцям, як треба так дуже поговорити, вилити душу, то так, звісно, є для того родичі і близькі друзі, якщо такі є, то супер. Але ще краще, то вони мають культуру ходити до психотерапевтів. І я дуже рада, що в Україні та культура теж з'являється і популярність набирається професія, тому якщо ви психотерапевт, тут могла би бути ваша реклама. Йдемо далі. Тобто подумайте про це. Пункт номер два. Давайте говоримо про ввічливість і пунктуальність. Я вважаю, що українці, в принципі, досить ввічлива нація. Тут ми з канадцями, на мою думку, подібні. Ми гарно посміхаємося, кажемо дякую, добрий день і так далі. На рахунок пунктуальності тут є проблеми. Знову ж таки, канадці дуже пунктуальні. Як вони сказали бути на 12-ту годину, 12-та то означає... О, а я тут дуже з тобою не погоджуся. Ні, ну зараз будемо сперечатися. Я, знову ж таки, якщо це формальні апойнтменти, інтерв'ю на роботу і так далі, тобто зустріч з канадськими друзями, то воно має бути якось онтайм. Я знаю, що... В Україні 15 хвилин, півгодини запізнитися, то ще дуже вважається окей, і навіть ніхто би тобі не сказав, що ти запізнилася, якби ти прийшла там на півгодини пізніше. Знову ж таки, залежить від контексту. Якщо ти йдеш на каву з друзями і ти на півгодини лейт, то я думаю, що це окей. Якщо ти йдеш на влаштовуватися на роботу і в тебе джоб-інтерв'ю, і навіть як ти в Україні на півгодини запізнилася, то не окей. Якби це залежить від формальності, від контексту зустрічі. Ану, кажи, що канадці не пунктуальні. Просто не переношу людей, які запізнюються. Мене це дуже напружує, я над цим дуже працюю багато років.
колись, коли хтось запізнювався на 5, на 10 хвилин, неважливо, чи на формальну, чи неформальну зустріч, я просто, то дуже великий мінус в ту людину. А якщо, наприклад, на годину навіть, а потім ще приходять, ха-ха, ми щось там я би годину навіть не забули, чекала. бла-бла, ну, або, наприклад, як в гості, знаєш, ти ніби вже весь готовий такий, дуже там на столі все в тебе є, все вже пахне на цілу хату, і щось там люди запізнюються дуже сильно. Я розумію, всяке буває, коли там один раз там з багатьох, бо щось там дитина, а щось в тебе не... Всякий буває трафік, бла-бла-бла. То ясно, це... Але коли то якесь хронічне таке, мені здається, що це, по-перше, номер один – неповага. Не важливо, чи це подружка, чи це не подружка. Ну, наприклад, я прийшла в кафе і чекаю на тебе, і я чекаю півгодини. Півгодини для мене то велико, ну, дуже багато. Наприклад, я з тобою хотів провести 2 години, так? Аби ми могли з тобою там довго поговорити, там я тобі хочу щось розказати, ти мені, а потім ще про інших людей попліткувати. Ну, то за 2 години нам би так стало, може. Ну, а ти на півгодини запізнилася, то вже врізає мій час, і я сиджу там сама як дурна. Добре, я дуже часто маю з собою книжку, ну, а тепер є телефон, можна щось робити, якісь чи справи, чи просто порозважатися. Але сама суть того, ну, чого запізнюється, бо що сталося? Ясно, якщо ти була на роботі, ти їхала в трафіку, там в мене щось там, не знаю, там щось з дитину кудись треба було відвезти, то все, of course, там, sorry, бо така стала ситуація. Але якщо то безпричинно, є то я люди, це які не просто переношу. Хронічно запізнюються, так. Так, і ще й вони так то хі-хі, ніби то окей, то це то взагалі для мене, ну, red flag. В Канаді я би сказала, що дуже easy going запізнім. Oh, no worries, yes, no worries. Там, навіть коли на якийсь appointment, так, звичайно, ти мусиш старатися прийти вчасно, але навіть коли на якийсь appointment запізнюється пацієнт, і я можу казати там дівчатам, які зі мною працюють, ставте no-show, ну, 10 хвилин людини немає, ми не можемо. А вони потім приходять, і ліка каже, так, no worries, та я вже її побачу, ну, what to do, бла-бла-бла-бла. І я собі деколи думаю, ті no worries на рахунок запізнення мене трошки напружують, бо якби раз, там, наприклад, лікар не побачив пацієнта, або там хтось звідкись пішов і не прийняв людину, і не зустрівся з людиною, то їх би вже навчило. Я тепер я трошки більше розслаблена, і так, як я кажу, я працюю над цим. На рахунок того, що люди запізнюються, чи якщо я запізнююсь, я коли запізнювалася, то я вже була вся мокра від нервів, і мені вже було дуже незручно. Мені тепер незручно, я кажу, сорі, все-все-все, але я розумію, що є життя, є якісь обставини, але взагалі старайтеся не запізнюватися. Ну, на job interview, на appointment-и, медичні записи до лікарів, на якісь такі ділові зустрічі, то взагалі ні. Бо навіть якщо скажуть вам, о, no worries, окей, бла-бла-бла, то десь собі ментальний, ну, я ж також, як хтось до мене запізнюється, приходить, я не кажу, ах, ти такий-сякий, і не його не факаю, так? Але ментальний ноут же в мене є, що то людина не... ну, ненадійна якась, несерйозна, ну, чого ти запізнюєшся, або що таке сталося? Тому про запізнення, запізненнями вважайте, то не повага, я так думаю, в будь-якій культурі, і навіть якщо вам скажуть, що це окей, всяке буває, бла-бла-бла, то майте вони на увазі. Окей, вони не вам кажуть. Якщо не вам кажуть, no worries, it's okay that you are late, то не окей, вони вам так кажуть. Наприклад, в Україні, якби запізнитися, там зразу дають знати, що, типу, там, чи десь на роботі, чи десь на якусь зустріч, то зразу вам дають знати, що то не окей. Тому та пунктуальність, то так, тому я така трохи біль, я не можу. Ну, я хочу сказати на рахунок, тут і за, і проти, на рахунок от медичних апоінтментів, та, тому що ти працюєш там в медичному офісі, клієнти запізнюються, і, наприклад, мене як пацієнта, яка приходить після того пацієнта, що запізнився, мене би то дуже бісило, бо я, наприклад, прийшла вчасно. Так, бо ти вже пізніше. А хтось прийшов на 2 хвилини переді мною, і ту людину беруть. І вже, відповідно, я чекаю, і вже сунеться в лікаря чи в лікарки весь розклад, і вже хтось там, хто записаний під кінець дня, то вже він чекає годину, чи 40 хвилин, чи 1,5 години. Того там... Ну, бачиш, я брала такий курс менеджментський про там суто в медичному галузі медичній, і вони рекомендують, таке дуже очевидне, там нема що курс, бла-бла, але вони рекомендують, наприклад, я так і робила, а тепер тим більше, я думаю, якщо така порада зверху, то тим більше так робити. Якщо ти запізнився, то ми кажемо так, лікар тебе побачить, ми тебе не виганяємо, але є інші пацієнти, тобто йде той пацієнт, що по часу, якщо він закінчує швидше, є віконечко, ми тобі даємо бачити пацієнта, ми просимо keep it short, бо ви запізнилися, тому 5-7 хвилин. І ми стараємося так, як найкраще, щоб наступні люди не чекали.
Тому, якщо чекає та, якщо та людина каже, о ні, я не можу чекати, окей, то перепрошую, ви запізнили, давайте зробимо reschedule. It's fine. Я, наприклад, за те, щоб вони зробили reschedule, щоб мені не месили графік, бо потім, коли люди сваряться з людьми, які працюють на фронтдеску, то люди на фронтдеску мають інструкції посилати їх до мене, аби розполокати і смут ситуацію. І а я не хочу, ну, не то, що я не хочу, то моя робота, якщо до мене приходять люди, то, звичайно, я їх стараюсь заспокоїти і знайти вихід з якоїсь там ситуації, або там страшне дуже посварити на тих, хто їх образив. Зазвичай їх ніхто не образив, вони мають свої проблеми, але що робити? То клієнт має бути щасливий. І мені краще, щоб до мене приходило менше людей, аби вони були щасливі ще на фронт, аби їх не треба було вести назад на розмови якісь. Тому ми, звичайно, стараємося їх, ну, і кудись дати їм якийсь appointment, так, щоб всі були щасливі. Але також я не хочу засмутити тих людей, які прийшли вчасно на свій appointment. Ти правильно кажеш, я прийшла на 10:10, а там хтось запізнився, його взяли 10:08, і я вже чекаю. І то потім лавина, тобто дуже небезпечно, особливо на початку робочого дня таке зробити, бо потім, і особливо, коли ми говоримо про спеціаліста, в якого appointment по півгодини, то це вже просто, ну... Я ще хотіла тут дати пораду людям, якщо ви букаєте десь appointment, ну, зрозуміло, що ви питаєте, на котру годину вам прийти, але також питайте, скільки по часу той appointment займе. Говорю з свого робочого досвіду, люди записуються на тест з англійської мови. Добре, записалися вони на 10 годину, а на 11 вони вже записалися в медичний офіс. Ну, а тест триває півтори години мінімум, а ще треба півгодини, щоб створити файл, школу знайти, з клієнтом поговорити. Тобто людина повинна розраховувати на 2 години. Але чомусь вони собі не запитали і подумали, що то займе в них, не знаю, бо в них англійська там нульова, як вони кажуть, і то займе півгодини. Так, залежно деколи, якщо ви останні в слоті, вже після вас нікого немає, то так, це може зайняти півгодини, бо вже після вас людей немає, то ми тільки вам час і увагу приділяємо. Але якщо ви десь на початку робочого дня або посередині, і перед вами є люди, і після вас є люди, то є розклад, на кожного клієнта є якийсь там час, то ми не можемо вас, ну, я не знаю, взяти якби швидше і вам приділити весь час, а та людина, яка прийшла перед вами, вже зробила тест і буде чекати там ще довше, наприклад. Тому так буває, що так, ви можете тест зробити за півгодини, але ви все рівно мусите той слот в офісі вичекати півтора години, бо перед вами є люди, і їх потрібно обслужити. А як в них англійська вища, то вони мусять той свій час вибрати весь, щоб тест зробити. Тому запитуйте, скільки часу той ваш appointment буде тривати, щоб ви собі могли планувати наступний день. Я рекомендую, я, наприклад, використовую Google Calendar, і я його страшенно люблю. Якщо ви маєте айфони, там в айфоні є свій календар, не треба і Google Calendar. Але Google Calendar ви можете запрошувати інших людей до свого календаря, ділитися там з чоловіком, з дружиною, з дітьми, якимись апоїнтментами. І аби ви не нервувались, і не нервувались такі люди, як я, до яких ви, з якими ви маєте зустріч, то плануйте все заздалегідь, пам'ятайте, що в Канаді відстані великі, особливо, навіть якщо ви маєте машину, то розраховуйте завжди на трафік. Якщо ви перевірили ввечері по Google Maps, що вам на Lake Shore з Richmond Hill їхати півгодини, то помножте то на 3 і майте на увазі, що ну, з Richmond Hill Lake Shore по DVP зранку їхати буде півтора години, якщо не більше. Всі туди їдуть. Ви перевіряйте в той час, от, наприклад, ви маєте appointment в п'ятницю там, на 10-ту годину, то перевірте в четвер той самий час, приблизно скільки вас займе, так само, як вернутися назад. А якщо ви користуєтеся автобусами або трейнами, завжди розраховуйте на те, що якийсь автобус запізниться. Поїзд може мати якусь поломку, і часто буває, що на якійсь там станції всіх людей просять вийти з поїзда, вийти вверх, сісти на автобус, їх везуть до іншої станції, і вони продовжують свою подорож. То вже півгодини. Бач, ми трошки відійшли про культурні ці, але так ми будемо зразу, і що прийде на думку, якісь давати вам поради. Тому що відстані страшне великі, і поки ви, наприклад, якщо ви їдете на роботу, і то у вас рутина, то ви вже приблизно можете зорієнтуватися, скільки вам на це йде часу. А якщо ви перший раз їдете на якусь зустріч, чи ділову, чи медичну, чи будь-яку іншу, то завжди беріть час з запасом. Бо краще приїхати швидше, десь знайти в туалет, піти якусь випити каву в Тім Хортонс. Завжди, зазвичай, такі різні установи є на плазах, або і поблизу завжди щось є, куди ви можете зайти, загрітися і піти в туалет. Тобто ви не будете там чекати на дворі мерзнути. То майте на увазі, що краще приїхати раніше, ніж пізніше. Тут ще я хотіла, в нас то в сценарії того немає, але про туалет я собі згадала, що в Канаді базова людська потреба, в туалет вас завжди пустять всюди і безкоштовно. На відміну від, я не знаю зараз, як в Україні, бо я вже там давно не живу, але коли я там жила,
то, наприклад, туалетів громадських майже не було. Або якщо вони були страшне disgusting. Як зайти в якомусь кафе або в якомусь магазині, тебе ніколи в житті в магазині тебе взагалі ніколи в житті в туалет не пустили, бо якщо ти просто туди зайшов як магазин, в якомусь кафе, то ти мусив купити там або якусь каву, або якийсь сік, і вже там ніби 10-15 хвилин потусуватися в тому кафе і вже піти в туалет. В Канаді no problem. Навіть як ви йдете, ви зайшли в будь-який Макдональдс, Тім Хортонс, в будь-який офіс, куди на Маршалсах, Віннерсах є свої туалети, крім того, що якщо вони розташовані на плазі, і то в великих молах, шопінг-центрах є туалети завжди. І навіть, наприклад, в такому магазині, як Долерама, я була приємно здивована, бо моя дитина захотіла в туалет, і кажу, тут нема туалету. Ну, але окей, я запитаю. Вони кажуть, так, не без проблем. І нас пустили, і повели його ззаду, там сказали, де він собі сходив у туалет без проблем. Тому так, за туалети пам'ятайте, не терпіть, не мучтеся, всюди питайте, то зовсім не стидно, вас всі пустять. Це правильно. Але то не менталітет, переходимо так, давайте. Так. Але може то і менталітет, бо люди розуміють, що базова потреба, як ти хочеш туалет. По-перше, розуміють, що вони тебе пустять, бо ти друга людина і тобі треба допомогти. По-друге, знають, що не обов'язково, як ти просиш туалет, то ти там нашкодиш. Ти там щось зруйнуєш, крадеш, поламаєш, опісяєш. Розумієш? А щось... Добре, завершуємо тему. Про менталітет. Давайте цю тему, так. Якщо вам цікаво, то в коментарях її розвинемо. Про якісь такі збори соціальні, там дні народження, весілля, День незалежності, Різдво. Канадці так люблять самозбиратися, як і українці, просто формати трошки можуть відрізнятися. В нас зазвичай мусить бути застілля. Тобто, якщо люди прийшли, а ти їх не посадив за стіл, і кожен не має індивідуальної тарілки, там вилки, ложки, то трошки дивно. Тепер я так бачу вже і розумію по своїх молодих друзів, які живуть в Україні, що трошки це розслабляється, але все одно дуже прийнято мати там шикарно накритий стіл. В Канаді трошки з цим легше. Часто на такі вечірки люди купують паперові тарілки, одноразові вилки, там ножі. Є на великих столах там якесь може бути м'ясо, булки, зеленина, і хтось може жарити бургери на задньому дворі, і ви собі самі то все складаєте докупи. Часто канадці зустрічають на День Незалежності, дуже святкують. День Незалежності то зазвичай барбекю, і потім всі дивляться на феєрверки, то таке маст. За столом більше такі події, як День Подяки, то ніби сімейний день в такому меншому колі, і то за столом, і так само, як Різдво. А вже Пасха, наприклад, то більше, то вже тепліше, багато хто на дворі робить якісь зібрання, прийняття, більше ігри, забави. Взагалі так, канадці люблять на своїх прийняттях мати якісь забави, якісь розважалку. Рідко, коли так сидять люди за столом, їдять, п'ють, говорять, і далі сидять, і далі п'ють, і далі говорять. Більше хочуть якісь мати фан, якісь інтерактивні ігри грають, якісь... Так, з мого досвіду я таке підмітила, і мені це дуже імпонує, бо сидіти я не дуже люблю за столом, хіба я вже дуже змучена, їсти в великих кількостях. Ну, також, бачиш, що доходить до холодцю, то вже не годить. Бачиш, на рахунок тих застіль, то просто цей. Я вже, як слухаю різних мудрих людей на Ютубі зараз українських, то вони багато говорять про ту травму, яка залишилася всім українцям там з часів Голодомору, з часів дефіциту в Радянському Союзі. Тому так українці страшне люблять застілля, бо вже, слава Богу, зараз біди нема, гроші є, всі можуть всяку їду купити і все наготувати. Тому, от, власне, коли люди збираються, то показати, що вони заможні, показати, що є їда, отак наготовлюють страви в три поверха. Тому в канадці з цим трошки легше. Вони не роблять культу з їди, власне, роблять акцент, як ти сказала, на розваги. Вони собі там замовлять якусь піцу, замовлять ту їхній путін, ту картоплю жарену, і вони щасливі. Їм там поїсти, трошки перекусити, якби вони не для того збираються. Збираються, власне, розважитися, поговорити. Ну, звісно, що їда це класно, всі люблять поїсти, і особливо, коли є такі потлаки, там чи на роботі, чи з друзями ви збираєтеся якісь інтернаціональні, коли українці приносять свої там якісь пироги, чи голубці, чи якісь там випічку, то всі дуже хвалять і дуже то люблять, нашу їду всі люблять поїсти, то немає... Тобто потлок, давай скажемо, потлок то таке, що кожен приносить якусь страву.
Там, наприклад, хтось з Філіппін приніс якийсь пансет, хтось з якоїсь ще країни, якісь китайці принесли якийсь їхній спеціальний рис чи якусь там солодку. Спрінг-роли вони все Тобто приносять. кожен щось приносить до столу. Навіть це може бути, наприклад, я запрошую всі гості, але то не означає, якщо я кажу, що потлок, то не означає, що я буду тільки накривати стіл, то всі мусять якби contribute, докластися до того столу. Але я тобі скажу, що останні роки навіть в Україні я так замітила, що трошки легше з тими триповерховими стравами. Бо тому, що покоління люди молодше не хоче відчули. то робити. Так, по-перше, ніхто не хоче то робити, не мають часу, працюють. По-друге, люди відчули, ну, от чим я тебе здивую? Ти прийдеш до мене, я тобі зроблю олів'є. Ну, то ти маєш вдома олів'є, і ти можеш його зробити, і то не є Хоча щось таке олів'є в вау, так? Україні закенселили. О, то слава Богу. Бо то дуже такий салат. Я дуже люблю, але ми його називаємо вдома, що то potato salad, бо ми його робимо без м'яса, і я туди не кладу. Деколи хто в мене м'ясоїдний в сім'ї, то я роблю, варю курку, куряче філе, і їм даю курку окремо, а так, то в нас то potato salad називається. Ну, я собі скажу, що ми також останнім часом, коли робили, то було давно, я кажу, останнім часом, то зовсім не останнім, певно, з рік тому, то ми також робили без м'яса і овочевий, і я люблю туди дати квашений огірочок, і то також такі, як potato salad. Так, бач, на що ми стали вже чисто канадцями. Ой! Ну, ідемо далі. Тема номер 4. Про гумор хочемо з вами поговорити. Сміятися і жартувати люблять як канадці, так і українці, але трошечки різниця в гуморі є. Канадці дуже відомі таким своїм тонким, саркастичним часто і інколи навіть самопринизливим гумором. Українці люблять дотепний гумор і люблять таку гру слів в анекдотах. Тому, от, власне, в цьому і різниця, на мою В думку. цьому різниця, і тому українські анекдоти, які дуже смішні, просто майже неможливо перекласти англійською. 100%. Кілька було, деякі можна, де просто розказується історія, і потім панчлайн такий, що не зв'язаний з якимись нашими національними особливостями або з ситуацією в країні, таке, що універсальне, то звичайно можна, але є такі в нас жарти, що як ти не жив в Україні, як ти не українець, то ти не зрозумієш, і а особливо, якщо якась гра слів, то просто неможливо. Все ж таки, канадські жарти, також в канадських жартах також є гра слів, і якщо якісь ідіоми такі, то також дуже трудно перекласти Іоми дуже важко, українською, вони смішно. практично не перекладаються, тому так. Такі жарти повсякденні, то можна би було більше, я думаю, з англійською перекласти на українську, ніж навпаки. І будьте обережні, я би тут сказала, якщо, наприклад, ви людину дуже добре не знаєте, а вона жартує про себе так, ой, та я щось завжди там, бла-бла-бла, то ваша тут роль сказати, ой, та ні, really, ха-ха-ха, то так смішно, але та то ні, ти, типу, перебільшуєш. Не кажіть, якщо то не ваш друг, що так-так, я замітила, ха-ха, that's you. Тобто для близького друга таке сказати можна, але в них вони цей жарт кажуть, і якби очікується, що ви скажете, що ні, що то вони там не такі, що в них вухо ліве не більше від правого, або щось в цьому дусі. Тому так, жартами треба, ну, вважати. Я вважаю, що в загальному наші люди мають, ми з України, почуття так. Хіба би ми не дозрозуміли, що нам хочуть сказати, так, через ту ж ідіому або щось таке. А взагалі, то я не думаю, що хтось без нас себе так повів, аби когось образити. Це правда. Давай поговоримо ще в відмінностях щодо сімейних цінностей. Ну, тут я все-таки вважаю, що є багато спільного. Як і канадці, так і українці люблять сімейні свята. От вони збираються на Різдво в Канаді, на День подяки. Українці так само дуже цінують Різдво. Це таке найбільше сімейне свято. Великдень святкують сім'єю, збираються на дні народження і так далі. І єдине, що канадці більш так зосереджуються на особистій свободі, тому що нема такого, що там три покоління живуть в одній хаті. В українців, особливо по селах, і зараз так є, що там живуть бабця з дідом, мама з татом, і ще діти, і ще їхні діти. І з одного боку це добре, бо всі один одному допомагають, особливо коли маленькі діти народжуються, то старше то покоління жінок дуже там любить все виховувати і повчати. Але з іншого боку, деколи то і шкодить молодій сім'ї, бо дуже втручаються в їхні стосунки. Тому моя особиста думка, що всі сім'ї, чи молоді, чи старі, чи які би вони не були, вони собі мають жити окремо. Добре, коли вони недалеко один від одного, щоб вони могли приходити в гості і зустрічатися, чи приїжджати. Але
трохи жити під одним дахом, то too much, забагато. Але я тобі скажу, тепер і в Канаді така тенденція, особливо в Онтаріо, з такими страшними цінами на оренду і на купівлю житла. Тепер все більше і більше молодих сімей або вертаються додому до батьків, або і не приїжджають колись, коли, наприклад, дитині сповнилось 18 років, вона йшла в університет, закінчила університет, знаходила роботу, і вона вже не верталась до батьків додому, вже щось орендувала, чи сама, чи з друзями, як би там не було. Потім там, може, з кимось з'їжджалися з бойфрендом, з girlfriendом, потім женилися і далі, і далі. Тепер часто взагалі люди шукають університети, коледжі близько до того, де їхні живуть батьки, і навіть не виїжджають. Або коли вони закінчили університет чи коледж, трудно знайти роботу, робота не стільки платить, що вони можуть дозволити собі оренду, і вони в'їжджають назад до своїх батьків. Ось тепер, наприклад, такі знайомі знайомих, є пара, батьки їм 65-66 років, дочка одружена, має двох дітей, вони щось знімали довгий час, і їм було окей, вони складали там, щоб купити, бла-бла-бла. Ясно, купити не вийшло з теперішніми цінами, особливо з відсотками на позики. І вони договорилися з батьками, зробили в тому будинку ремонт, бо батьки великий будинок, і так якби тільки двоє батьків живе. Зробили ремонт дуже гарний, зробили так, щоб то було як можна більше відокремлене їхні quarters, там, де вони живуть, і вернулися назад до батьків. Тому тепер тут також така тенденція. Я пам'ятаю колись, як ми ще дуже активно працювали вчительками англійської мови, і то читали якусь таку статтю про boomerang generation, що то було покоління бумеранг. Оце, власне, те, що ти говориш, що вони відвчилися в коледжах, в університетах, а потім бумерангом повертаються жити додому, бо немає фінансової змоги винаймати житло. Та й таке. Йдемо до наступного пункту, будемо говорити про мову. Вже last than a minute, то давай і наступний пункт почнемо. Ще перед тим, ніж ми перейдемо до теми про мову, таке, як ми вже почали говорити про сім'ю, про сімейні цінності, то тут варто сказати, що в Канаді дозволені одностатеві шлюби. Дуже з повагою і спокійно канадці до цього відносяться. То не є щось вау, це вже стало буденною справою, коли там, ну, дитина в школі каже, що в неї там дві мами чи два тата, чи то ніхто на це не звертає уваги. Для нас, українців, це все ще трошки незвичайно. І треба би було... Далі. Зараз будуть казати, дівки, у вас Бога в серці нема. То вже мені таке казали. У мене є Бог в серці, і тому я вважаю, що любити треба всіх. І не думати, що, о, я така красива і найліпша, бо в мене є чоловік. А в когось там, в якої жінки, якої є жінка, або в чоловіка, який є чоловік, то страшне Содома і Гомора, і нам то принесла Європа. Ніяка Європа нам то не принесла, прокиньмося давайте, ну, хто хоче ображайтесь, не ображайтесь, це все було, люди скривали. Кожен має право жити так, як він вважає за потрібне, і жити достойно. З тим, ким він, кого він любить, і аби на них не дивилися криво, не показували пальцями, і хочуть люди мати дітей, Бог їм в поміч. Багато є дітей, які не мають сімей, і які хочуть люблячої сім'ї, і чи в сім'ї два тати, чи дві мами, то немає значення. Якщо дитину люблять, дитина має їжу, одяг, про неї піклуються, вона ходить в школу, то я вважаю, що це... Найкраще, що лише може бути, і ніколи ніякий сиротинець, який би він не був класний, не замінить сімейного затишку. Тому це мені дуже імпонує в Канаді, і я вважаю, що настільки класне, спокійне відношення до одностатевих пар має бути всюди, і треба вже того попуститися, перестати про то говорити, бо то чим більше про то говоримо, то ніби так, ніби то проблема. Дайте людям спокій. 100%. Людям жити щасливо і спокійно. І тому так, про сімейні цінності, що це така цінність в Канаді теж сім'я, не має значення, які члени сім'ї там. Я хочу тут приклад навести, вони хоч не канадці, американці, Ніл Патрік, як його, Харрісон. Харріс, так, і Дейвід Бертка. І то той актор, що знімався в «How I Met Your Mother», то я їх фоловлю на інстаграмі. В них дуже гарна сім'я, в них дуже двоє класних дітей, хлопчик і дівчинка. І я їх фоловлю ще з тих часів, як то в них ті діти тільки народилися. Подвійнята ті діти, правда? Так, ті діти дуже до них подібні, бо то вони, ну, якби з їхнього ДНК, то
Вони мали сурогатну маму. Сурогатна мама їх народила, так, і дуже гарна сім'я, вони всюди все подорожують, і ті діти прекрасно мають ну, прекрасний розвиток і всі можливості, і тому це, власне, підтвердження, так як ти кажеш, що головне мати люблячу сім'ю і адекватних батьків, і все в них буде. Я хотіла тут ще додати на рахунок сімейних цінностей і відмінностей таку річ, як колективна відповідальність, яка присутня українцям щодо сім'ї. Я все-таки думаю, що це добра річ, хоча не знаю, можете зі мною посперечатися. Що я маю на увазі, наприклад, я собі подумала, дуже часто в Україні не так поширене різне там страхування, страхування життя, здоров'я. І дуже часто таке буває, як хтось стає хворий в сім'ї, то вся сім'я скидається грошима тій людині на лікування. І навіть не в сім'ї, дуже часто, скільки в нас в Україні, як є якась передача або ну, є якісь збори на лікування там дітям, на лікування різним там жінкам, Навіть на чоловікам. роботі, навіть в На школі. роботі, так, в садочках, в школі, тобто в суспільстві, в колективі, де ти живеш, який тебе оточує, постійно є збори, наприклад, на, ну, на лікування. Зараз там є збори на армію і так далі. Тобто це все, це в культурі українців. В Канаді такого нема. В них є фонди, в них є страхові компанії. Хтось захворів, в тебе є страхова компанія, яка тобі це все покриє і відшкодує. Якщо немає страхової компанії, то є різні, ну, є банки, є різні кредитні спілки, які можуть тобі на то все видати кредити на лікування і так далі. Є навіть при лікарнях самих, вони співпрацюють з різними фінансовими установами, і самі лікарні можуть тобі дати кредит чи якесь там розтермінування на твоє лікування. Розтермінування дуже В часто. Канаді так не дуже прийнято своїми фінансовими проблемами грузити своїх родичів чи колег і просити на щось там збирати гроші. Тому Це окей, досить, якщо хтось пропонує якусь допомогу. І тепер популярно оце GoFundMe, наприклад, там може чи родич, чи знайомий, чи дитина того, хто захворів, зробити такий GoFundMe, там послати знайомим линк, і це дуже так ненав'язливо, бо ти не йдеш до когось просити гроші, ти послав линк, хто захотів, тобі дав якийсь маленький донат, якусь маленьку допомогу. Не зміг, то не зміг, але так, щоб очікувати того, або просити там, позич мені, дай мені на щось гроші, так, то такого немає. Це дійсно така велика відмінність. Так, ну і я кажу, просто може того, що все-таки я українка, я проти того ніколи нічого поганого не маю. Я знаю, що є люди, які там, наприклад, о, вже там ті збори задовбали, оце говорять там на армію збирати. Ну, камон, та виберіть собі когось, хто вам по душі, кому ви довіряєте, та й донатьте тому гроші. То немає в Знаєш, тому проблеми. я не проти допомагати, наприклад, якщо там в когось сталася якась проблема і допомогти, але я проти того, якщо, наприклад, це якась велика сума, а я зараз не можу скинути таку велику суму, то я проти того, коли люди на тебе дивляться так трошки з осудом, Ага, тиснуть то так. ти не можеш. От, наприклад, я працювала в колективі державної установи, так? Де, наприклад, чи в когось помер батько чи мама, і прийнято там з колег, так? І прийнято там скинути скількись там, би тій людині допомогти. Я вважаю, що це класно, бо з кожного трошки тобі, ну, не відпаде від тебе. А тій людині в кінці кінців там, може, є, працюють 30-40 людей разом. Тій людині буде якась допомога, якась сума грошей. Але якщо я в цей момент не можу дати взагалі нічого, або не можу дати, наприклад, о, давайте скинемося стільки, то я дуже не хочу, аби там це розголосили, по-перше, ті, хто збирають гроші, а в нас зазвичай це розголошують. Список є, список чуть не на стіну вивішують, хто здав гроші, хто не здав. Так, якщо я не можу, то я не можу. В кожного є свої проблеми. І якщо я приходжу на роботу і я виглядаю гарно, презентабельно і щасливо посміхаюся, то не означає, що в мене в житті все супер, і ну, просто Так. я не буду ділитися на Я загал. розумію. Бувають такі періоди, що ще тобі треба скинутися грошима. Власне, або коли ти кажеш, ти знаєш, я тепер можу дозволити собі дати скількись там, але не таку суму, то також, на жаль, прийнято в нас цю людину обісрати.
вже не могла помогти, дивися, така ходи вивберена. А ви не знаєте, та людина ходи вивберена, бо в неї 10-річної давності одяг, і він просто класно виглядає, а вона вже тепер собі, наприклад, не може дозволити, бо в неї, в її родичів можуть бути проблеми з здоров'ям, з чимось там. Тобто це також, от з цим, у мене одна проблема з цим всім, оце ця, що я так вважаю, що таке робити не гарно. Інформаційний шеймінг. Знаєш, я ще хотіла згадати тут, просто так мені прийшло про час, проведений, наприклад, літо, весна, осінь, десь на дворі, відпочинок на дворі. Так? От канадці дуже люблять такий відпочинок. Ми казали, парки всі забиті, десь коло струмочків, десь в кожному ком'юніті є навіть малесенький парк, є такі splash pads. Як ви живете в Канаді, то ви вже знаєте, що з таких всяких якихось іграшкових пластикових, наприклад, ведмідь пластиковий, і в нього звідкись там з вух вода витікає, чи якась риба, і в неї десь, і діти можуть собі бути в купальниках і там гратися в тій воді. То дуже таке класне, дуже таке поширене. Дуже канадці люблять ходити на хайкінг. Тобто просто, я навіть не знаю, у нас, напевно, є таке українське слово на хайк, йти на прогулянку, не прогулянку, то То не не... прогулянка, бо прогулянка то до міста в центрі ходити. Так, то просто собі, а хайк то таке, що ви мусите мати або спеціальне взуття, або кросівки, певний одяг, і ви йдете там 3, 5, 20 кілометрів просто, аби походити, пройтися. Якимось Це таке, лісом, якимось пагорбами, так. Таке відпочинково-спортивне трошки. Ви можете собі взяти перекус, ви можете не брати перекусу. Це дуже популярно. Тут гарна природа, гарні краєвиди, і канадці дуже на таке ходять. Але це дуже таке пов'язано з здоров'ям. Тобто в цьому випадку жарять барбекю вони на задніх дворах, або є такі парки, де можна це робити. І в більшості випадків, якщо це канадці, ну тут поки що і не дозволено в парках, наприклад, розпивати алкогольні напитки. Але зазвичай алкоголь не присутній. Ти як йдеш на хайк 3-5-20 кілометрів, то ти не будеш з собою брати ні пиво, ні якийсь алкоголь, аби потім в кінці випити. Ти йшов заради здоров'я, аби ментально себе краще почувати, аби фізично себе краще почувати, і йдеш додому, і собі тішишся. В Україні більше, от перше, що приходить мені на думку, може то, я не знаю, то шашлик десь в співаціком. річці або в парку, і там по-любому мусить бути пиво, Алкоголь. якісь алкогольні напитки. Часто, наприклад, тепер, та може і не тепер, то вже й давно було популярно, я так просто не орієнтуюсь в часі, вибачте. Люди люблять на говерло, або там на якусь сивуху, або ще кудись. І дуже, я не кажу, що завжди, але дуже часто це так, вийшли на гору, то значить то якось треба відсвяткувати, і завжди це святкування пов'язане з алкоголем. Мене це чомусь дуже напружує. Ну, ви зробили таке зусилля. Ви щось, може, додали тим до свого здоров'я, бо ми вийшли далеко, вгору. Може, не всі зразу йдуть на говерли, йдуть на якусь меншу гору. То, ну, наше вам, до чого то той? Що то вам поможе? Якісь інтеграція алкоголю у все. То не є наша українська, нам треба від цього відмовлятися, то не є наша українська традиція, наші предки ніколи не пили горілки, з нас зробили якихось, ну не то, що пияків, але принесли це в нашу культуру русня. Русня, до речі, казати можна, Ютуб нічого не скаже, бо мені сказав Стерненко так. Так Так казати. що русня це принесла, це в них miserable, нещасне життя, і вони не мають виходу, вони мусять пити, бо інакше просто інший вихід, то я не знаю, ну ясно, проти влади вони не підуть, то або пити, аби ставало краще, здавалося життя, або якісь вмирати. А в нас то ніколи не було. Навіть мій дідусь завжди дивувався, що то якось так стало популярно, якісь буфети, якісь щось ходити, то пиво там облизувати. Треба нам від цього відходити, нам треба бути з цивілізованим світом і бути тверезими, сильними і Перемогти почалась цього. пропаганда. Ще раз вибачте. Я Окей. хотіла просто дати приклад до твоєї історії про говерло, бо ти просто ніби прочитала історію мого минулого, то може і в тебе таке було. Я пам'ятаю, колись в 10 класі я була в відпочинковому таборі і пішли ми в похід на говерло. Ну, тобто то були вчителі, які з того табору, ті вожаті, як то колись сказали, знову не вожаті, яке то гарне українське слово, зараз я навіть не знаю, відповідник. Вихователі, певно, чи може то?
Я не знаю. Вихователі, скажіть нам, поможіть, хто знає. вихователі, то так як в садку. Ну, одним словом, лідери, дорослі лідери нашої групи, які нас мали вести на того верло. І там був той гід, якийсь місцевий, ну, якісь там наші вчителі зі школи. І витрапилися, то ми вже такі вже дорослі діти були, вже в 10 класі вилізли, ми всі на того верлу, дуже нам там було нелегко, бо то трохи був якийсь дощ, і сонце світило, там вже був сніг, ну і вже ми там поставили український прапор, всі сіли з тими рюкзаками віддихуватися і насолоджуватися краєвидами і хмарами, і тут хтось з тих чоловіків, які були в нашій групі, дістають пляшку горілки і нам всім дітям наливають там по, не знаю, по 50 грам, бо то, щоб ми не заслабли, бо тоді ти лізли на гору, а то було, знаєш, і впріли, ноги мокрі. Жарко, і дощ, і ноги мокрі, і, коротше, щоб діти не послабли, всім треба випити по 50 грам горілки. Ото Так. Така традиція, так як ми її відсвяткували. Ну, зрозуміло, ми там пофотографувалися і так далі, і вниз удачно спустилися, бо більше нам ніхто не дав. І маєш, може, фотографії з тої подорожі викинутися? В мене є фотографії з тої подорожі, але вони в мене роздруковані, вони в мене в альбомі десь в Україні. Є той альбом десь в бабці, можливо. Тут його, на жаль, з собою немає. Коли Окей, то жаль дуже, бо то би було поїду до гарно. України, Ілюстрація гарна. То візьму Бульцевої ті... основи. Ну, так, на жаль, немає. Але колись ті фотографії я повикладаю десь на Buy Me a Coffee і привезу, так що... Так. Така от традиція, ну, тобто тут, щоб, не знаю, дітям шкільного віку, вчителі якісь алкогольні напої десь розливали, то вже кримінальна справа би була. Так. Але з другого боку, що я хочу сказати, що в нас в Україні, я там, де ліпше, то зразу кажу, тут в Канаді, або в нас в Україні, всюди там, де ліпше, там, де я хочу, щоб то було в мене. Там, де ти є, то там всюди Боже ліпше. мій Добре. милий, це просто. В Канаді легалізовані легкі наркотики, там Марихуана. права, щоб покурити, якісь ведмежуйки, якісь додатки, щоб спекти брауні, або вже готові якісь там капкейки, печенька з такими наркотиками, що в Україні цього немає. І трудно сказати, чи це добре, чи з одного боку це добре, що є це, і воно легалізоване, бо всі... інгредієнти перевірені, і якщо вже так комусь дуже треба покурити чи щось з'їсти таке, то якщо він йде в цей магазин або заказує онлайн щось, приносять додому без проблем, то я так кажу, приносять додому без проблем, ніби в мене зараз хтось постукає, Ні, а тебе приносять тук-тук-тук, додому без проблем, бо то можна через Uber Eats то замовити, то дійсно приносять додому без проблем. Так, і цей, і йде головне, по-перше, що ви впевнені, що то продукт якісний, що вам від того не буде зле, ви якось не отравитеся, чи щось таке, вам хтось не підсуне якийсь соняш, лопух. А з другого боку, гроші від продажів йдуть, податки йдуть в державну казну, і це якби лімітує якийсь чорний ринок. Бо нащо мені, наприклад, йти шукати якогось дилера? Яка я дилер? Як я можу тик-тик-тик і На кожній написала базі є адресу, і магазин. Убер привіз додому, чи я пішла в магазин, собі там подивилась на різноманіття, і вибрала 100%. печеньку, і з'їла, і вже щаслива. Ну, я просто хотіла сказати, я, наприклад, теж за, що легкі наркотики легалізовані, тому що я не пропагую ніякі наркотики взагалі, і ні куріння, ні алкоголь, ми проти того, але є люди, які мають до того звичку, і вони, хто хоче пити і курити, то завжди знайде де тоді стати. І краще тоді стати легально, щоб гроші пішли в казну і людина не отравилася, ніж дійсно шукати через якихось дилерів. І я хотіла от зараз цими днями страшний скандал в Україні по інтернету гуляє на рахунок журналістів з Бігус.Інфо, які святкували Новий рік і курили. То в Україні страшне зробили ту проблему. Наркотики, журналісти вживають наркотики. Тут я це читаю, думаю, просто знайшли, ну, знайшли Я, якщо чесно, ну, на рівному місці проблему. Люди по-перше, ті відпочивають ж журналісти літній час. роблять такі шикарні всякі розслідування, що я дивуюся, що ще так довго не було на них ніякого компромату і ні в чому їх не, знаєш, не звинуватили, не злапали на чомусь.
всі дорослі люди, вони вечір на новорічну ніч могли і випивати, і курити траву, і най собі роблять, що хочуть, то не впливає на якість їхньої роботи. Я вважаю, це взагалі не наша публічна справа публіки цим переживати і перейматися. Вони виставили відео і сказали, що це були допоміжний, як то Стеф, ніби члени групи, тобто то хтось, хто не займається саме розслідуваннями, не самі журналісти, хоч мені здається, то але навіть які журналісти, то що? А якщо журналіст, наприклад, скільки в них стресу і шукати і всякі компромати на наших державотворців, то вони також мусять якось розслабитися, і якщо їм це допоможе трошки розслабитися, аби на другий день вони могли піти і робити свою роботу добре, то на їм Бог помагає. І тут знову я хотіла ще таке сказати, що багато людей мають депресії, anxiety, то як, якісь такі тривоги. Тривоги, різні стани, багато хто має безсоння і багато різних, я не знаю, як то сказати, не то, що там різна марихуана, різні такі травички допомагають людям з цими проблемами краще, ніж медикаменти, бо медикаменти мають дуже багато побічних побічних ефектів на печінки. ефектів. І деколи це має сенс. Лікарі також радять певні дозування і певні такі засоби людям, аби допомогти їм жити адекватно в їхньому буденному житті. Навіть є такий саплемент CDB чи CBD, от я забула, на жаль, що він вже тепер дозволений в капсулах, його продають навіть в... Не то, що в аптеках, але в таких health food stores, для там, де всякі вітаміни, вітамінних таких аптеках, що він ніби заспокоює, розслабляє, помагає сну. Тому можемо користуватись таким правилом, знаєш, що не за, аби не було забагато. Ясно, що забагато, то нездорово. Але якщо людина має щось, що не шкодить здоров'ю і помагає їй бути адекватною, правда, то най вам Бог помагає. 100%. Давай, про менталітет закінчили, йдемо про мову говорити. Так. Я дуже переконана в тому, що мова то є, вона впливає на те, як ми думаємо. Так як ми лінгвісти, мовознавці, ми це знаємо, мова є важливою частиною будь-якої культури, і тому говоріть українською мовою. В Канаді мова англійська і французька. У них є дві офіційні мови. В Україні одна офіційна мова, слава Богу, лише українська. Але багато українців, та що багато? Більшість українців є двомовними, в тому числі і ми. Не по своїй волі, бо то в такому середовищі українці виросли і такий контент споживали, тому склалося так, як склалося, але мову ворога добре знати. Добре, так. Добре, що вони нашої не знають, і ми їхню знаємо. В цьому наша перевага. Так. Канадці дуже пишаються, якщо вони розмовляють ще й французькою, крім англійської, але тут історично трошки інакше склалося, і ніхто нікого не щемить і не обзивають одну мову так або інакше. Ми знаємо, що, на жаль, в нас, в Україні, це інакше, і мовне питання дуже... таке завжди болюче, але як би там хто що не говорив і не перекручував, що вони рускоязичні українці. Рускоязичні України – це нема такого поняття. Або ти українець, або ти ніт. Тому, знову ж таки, дома, якщо ви дуже хочете, ви собі розмовляєте на будь-якій мові, які тут нам, ми говоримо українською у Канаді, ніхто мені рот не закриє, я собі буду говорити, як я хочу. Але взагалі публічно, в державних установах, в сфері обслуговування тільки мусить бути українська мова. На жаль, тепер вже починаються такі вкиди і знову оце піднімають голову ті горгони, медузи, які починають говорити, що треба типу поважати і російську, і російська мусить бути, і бла-бла-бла-бла-бла-бла. І роздули скандал з Іриною Фаріон, який, можливо, ми всі знаємо, що вона дуже така жінка Сальна. різка,
Але вона права. Але як добре подивитись на її слова, то вона права, і тому нема що там дуже роздувати всякі з цього скандали. В Україні має бути українська мова, зато борються хлопці на війні, і тому про це навіть не може бути дискусії. Як якась така дискусія починається, то просто смішно. Та й вже. За 100%. Ні, я просто хотіла наголосити, власне, що от в Канаді на державному рівні затверджено дві державні мови. Звісно, там в Онтаріо, в Торонто, де ми живемо, все-таки більшість ця англійська мова переважає. Але якщо ви франкомовні і ви зайдете в будь-яку державну установу, то вам нададуть послуги так само і другою державною мовою без проблем. Але як ви прийдете і будете вимагати якоїсь іншої мови, як я прийду і буду казати, от українською до мене говоріть, бо я по-іншому не розумію, то мене пішлють під три чорти і так далі. Ну, скажімо так, не пішлють, але тобто є англійська, є французька, і добре, якщо є якийсь персонал, який говорить ще українською, то звісно ту людину покличуть і мені допоможуть, якщо я ніякої більше не говорю, бо все-таки Канада інклюзивна. Але всі такі формальні імейли, якісь папери, документи, то вам дадуть тільки державною мовою. Але в принципі, в тому плані, що тут є різних багато національностей. То завжди перевага в тому, що в якомусь офісі чи куди ви йдете, то можна когось знайти, хто говорить українською мовою. І я дуже страшенно зараз тішуся, що так багато приїхало українців в Канаду. Ну, якби тішуся погане слово сказати, бо то не вони не від добра приїхали. Але більше чути все-таки української мови, і в які установи, заклади ти не зайдеш, то шанси дуже великі, що хтось спілкується все-таки вашою мовою. Ти знаєш, я така історія в мене є показова про русню. Давай. Вчора сталося. Я не знаю, якщо ви вже змучились від нашого говоріння, то виключайте то відео, але я просто мушу розказати, бо я зараз про то думаю вже, от поки ми до цього пункту дійшли. Я мушу розказати. Заходить вчора в офіс наш чоловік і каже російською. У нас на фронтдеску є одна дівчина, що говорить російською. І я того не знаю, не чую. Але я чую, що дуже хтось голосно говорить російською. Я вже мене починаю то напрягати. І я починаю жаліти, що в Канаді не дозволено зброю. І цей. І щось там бла-бла-бла-бла-бла-бла. Я думаю, я йду, бо то щось такі тони, знаєш, вже високі, що певно скоро його до мене пошлють, то ліпше я з ним поспілкуюся там, де й інші люди, бо не хочу, би туди він до мене приходив в кабінет. Приходить чоловік років 40 плюс під 50 з сином. Ми працюємо в великому медичному білдінгу, три поверхи. Там є різні лікарі до кольору, до вибору. За кутом від нас є офіс педіатра, там є кілька педіатрів. Той чоловік, який розмовляє російською, який живе в Канаді вже понад 5 років, і дитина не розмовляє, має певні проблеми, тому бо часто буває таке, батьки не говорять, але всюди дитину тягають, дитина сама може все пояснити. Він пішов на зустріч з лікарем. В лікаря в офісі ніхто не розмовляє його мовою. Він, по-перше, їм зробив скандал на своїй мові, і вони дивляться, бачать, хлоп кричить, махає руками і стукає кулаком, але не розуміють, що він хоче. І він почав ходити з офісу в офіс, шукати, чи хтось розмовляє російською, і вимагати, не просити, будь ласка, чи ми не могли би ви мені допомогти, а вимагати, що в нього епойтмент, і йому треба би хтось з ним пішов переводити. А вона щось там так трошки, знаєш, сконфузилась, бо вона такого сама не очікувала. І вона каже: ну, ви розумієте, я тут сама на фронтдеску, то я би з радістю вам помогла, але мене нема кому підмінити. Я не можу свій офіс, в якому я працюю, лишити, закрити чи як. У нас три лікарі в офісі: спеціаліст і два сімейні. І йти якомусь чоловікові допомагати перекладати. Він кричав, я також йому пояснити, бла-бла-бла-бла, ми не можемо, то-то-то-то. Він пішов. Я кажу, а як ви йдете на appointment без перекладача? Ну, у вас є якісь друзі, знайомі, які говорять англійською? Ми такого не ожидали. Аби тебе качка свиснула. Ну, то ти в Канаді чи де ти? Ти не ожидав,
мазефакер, що ти прийдеш в medical office і там не буде людини, Да, яка не до тебе говорить будуть російською, англійською то говорити в офісі. корше ти би такої мав ожидати, ніж не ожидати. Бо ти живеш в Канаді, таге? Розумієш? І то, але нагла людина, розумієш? Є різні люди, є, що просять щось там, поможіть, ой, там, цям. Та вже найбуде, поможеш би, не вмерла та холєра, хоч би, може, ліпше і вмерла. Господи, прости. Коротше, пішов. Приходить до нас з того офісу жіночка, їх там троє є на фронтдеску, і каже, я вас прошу, пішла до мене, якось нам поможіть, він викрикає, він стукає кулаком, ми не розуміємо, що він говорить, поможіть. Я кажу, то дзвоніть, я кажу, дзвоніть 911. А що? Ми маємо великий наліпку, яка каже, ніякий об'юз, ніякі викрикання до Стефу. У нас було кілька разів таке, що ми дзвонили 911, приїжджала поліція, не забирала ту людину, але заспокоювала і забирала. Я кажу, дзвоніть 911, але проблема тут була, ми би ніколи не пішли. Проблема тут була в дитині. Дитина дуже має великі проблеми психологічні і дуже. З таким татом, то не дитину жаль, бо той тупак піде додому, йому зроблять appointment reschedule, а дитина невинна. Дитина має епілепсію, дитині треба prescription, і тобто то, знаєш, лиш того. І я кажу, з офісу ніхто з нас не йде. Якщо вам підходить, подзвоніть по телефону, я її підміню, вона вам переведе, і ну, тільки по телефону. То добре, то ми вам так дякуємо, то сьо, бла-бла-бла, 100 разів подякувала чужа людина, яка там працює на фронтдеску. Вони подзвонили, моя колега довго допомагала з перекладом, зі всім. Ти думаєш, він, як він вийшов від лікаря, він зайшов до нас сказати, дуже вам дякую, ви так мені помогли, ми б мусили reschedule appointment, дитина. Ні! Та він ще на вас злий був, що ви вимахували? Так, бо ми не прийшли, а то по телефону треба було. І він не ожидав. Как то это все неожиданно произошло? Приехали в Канаду, а вы представляете, там не разговаривают по-русски. Чи на русском, чи як. Ой, комедія. Я тут вчора, девочка. На такій драматичній ноті ми закінчимо наше відео. Я вприла від того, бо я себе стримувала всім своїм містом. Я в Канаді, будь культурна. Ти мудра жінка, стримай себе, стримай, не бий його. Зато зробила донат на дрон Стерненкові. А, то просто полегшує. Одним словом, дякуємо, що ви нас вислухали сьогодні, ми виговорилися. Пишіть в коментарях теж ваші всі обурення на рахунок канадського менталітету, українського, що вам не подобається. Пишіть про русню. Пишіть Ми про всі русню, що ви не толеруєте. Так, підтримуйте наші Збройні Сили України. Ми впевнені, що вже за стільки часу, за 2 роки, ви вже знаєте, кому донатити, і вже маєте своїх перевірених там фондів. Якщо не знаєте, то в нас є посилання на Стерненка, в нас є посилання на Притулу в описах, і заходьте на їхні сайти, там в них завжди є збори на різні потреби. Якщо ви вже задонатили і ще маєте лишні гроші, то можете підписатися на наш Buy Me a Coffee. Ми тільки його нещодавно завели, тому будемо раді бачити вас у наших підписниках. Обіцяємо створювати там гарний контент, ділитися якимись відео, які ми на публіку не можемо викласти, бо дуже там багато всього зайвого говоримо, щоб Ютуб нас не заблокував. Якісь будемо цікаві фото наші особисті скидати. Тому так. Все, гарних вам вихідних, до наступних зустрічей. Па-па!